У Рівному працює пункт обігріву на вулиці Жоліо-Кюрі, 21. Там тимчасово можуть перебувати люди, які не мають теплих домівок. У приміщенні є електрочайник, тож при необхідності безпритульні можуть зробити собі чаю. Окрім того, в пункті обігріву встановлений відеонагляд. За порядком слідкує охоронець. Розпивати алкогольні напої там заборонено. В пункті обігріву створені всі умови, такі, де може перебувати людина тимчасово. І зроблене опалення, і ми харчуємо завжди кожного дня. У нас така змога є тільки один раз похарчувати. Також ми ще проводимо виїзне харчування. Ви знаєте, що ми в понеділок і в п'ятницю харчуємо ще за кінотеатром «Україна» з дозволу міської ради. І це вже продовжується четвертий рік.